1 червня на Закарпатті буде хмарно з проясненнями. Вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний 7-12, під час грози подекуди 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11, вдень 14-19 градусів тепла. В горах місцями вночі 4-6, вдень 5-10 градусів тепла. В Ужгороді буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Температура повітря вночі 9-11, вдень 17-19 градусів тепла. У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі 8-10, вдень 15-18 градусів тепла. У Перечині дощитиме. Вночі 8-10, вдень 15-19 градусів з позначкою плюс. Дощ прогнозують у Міжгір'ї. Вночі плюс 6, плюс 9, вдень плюс 13, плюс 17. В Уловці дощитиме. Вночі 5-8, вдень 13-17 градусів тепла. У Мукачеві прогнозують невеликий дощ. Вночі 8-11, вдень 16-19 градусів з позначкою плюс. У Сваляві дощ. Вночі 7-10, вдень 15-19 градусів вище нуля. У Тячеві дощитиме. Вночі 7-10, вдень 15-19 градусів тепла. У Хусті буде хмарно з проясненнями. Вночі 7-11, вдень 16-19 градусів тепла. У Виноградові дощ. Вночі 7-11, вдень 15-19 градусів з позначкою плюс. У Берегові дощитиме. Вночі 7-11, вдень 16-20 градусів вище нуля. В Іршаві прогнозують невеликий дощ. Вночі 7-11, вдень 15-19 градусів з позначкою плюс. І в Рахові дощитиме. Вночі плюс 5, плюс 9, вдень плюс 13, плюс 17.